З нами на зв'язку офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Для початку, будь ласка, нагадайте нашим глядачам про цю резонансну справу, коли вона трапилася. Ну, в жовтні минулого року в Києві, в одному з київських дворів, в Голосіївському районі, троє кримінальників з величезним кримінальним шлейфом, з проросійськими зв'язками. Один з них ховався від минулих своїх кримінальних справ в 16-му році в окупованому Росією Криму. Тобто, очевидно, є зв'язки з Росією, з російським кримінальним світом, з російськими спецслужбами і так далі. Вони здійснили напад абсолютно неспровокований на якісь вигадані штучно створені конфліктні ситуації. Напали на Олексія Щербину, який на той момент був добровольцем, тоді ще добровольчого формування «Свобода», яке, ну, в якому він тоді знаходився, але вже готувався до мобілізації в регулярну армію для відправки вже безпосередньо для бойових дій на Схід. І він був вбитий в результаті цього нападу. І, ну, на жаль, вже тоді були сигнали, що цих відморозків намагаються відмазати. Уже тоді включилися певні сили, які намагалися якось цю справу замяти, але ми підняли великий розголос. І завдяки цьому все ж таки їх було відправлено до слідчого ізолятора, де от вони 10 місяців знаходились. Але буквально от нещодавно, на днях, Голосіївський суд, напевно думаючи, що вже перейшов певний час, ніби про цю справу почали забувати. Плюс наш батальйон зараз на бойових на Сході, ми не в Києві, ми не можемо зараз там ходити на суди і всім цим займатися ретельно. І відповідно вони прийняли рішення судді, що двоє з цих трьох, вони виходять під заставу. Заставу визначили в 20 тисяч доларів. Ну, це абсолютно, ну, знущально просто. І зараз ми чекаємо, і я дякую всім, хто, і вам в тому числі, да, що піднімаєте цю тему, не даєте цій темі заглохнути. І завдяки цьому у нас є сподівання на те, що буде от на днях апеляційний суд. І цей апеляційний суд все ж таки запроторить назад цих покидьків до в'язниці. І цю справу не будуть вже далі пробувати заминати. Ну і плюс треба розуміти, що поки вони все одно на суді, поки вони на волі до того, як буде апеляційний суд, треба, щоб правоохоронні органи пильно слідкували за їхніми пересуваннями, тому що в мене є великі підозри, що вони зараз можуть скористатися цим для того, щоб втекти, і цілком можливо знову десь чи в Росію, чи на окуповані території, тому що в минулому вони так робили вже. Зокрема, громадське повідомляє про те, що один із цих фігурантів вже вніс заставу. Чи щось відомо про це? Ну, відомо, от ви сказали, я знаю, да, вніс. Подробиць немає, тобто де він зараз, чи його вже відпустили? Ну, дивіться, я ж не маю, звідки я знаю подробиці? Я на Сході зараз знаходжуся, я не адвокат, я просто цю тему не даю інформаційно заглохнути, піднімаю це питання. Всі питання юридичні, процесуальні, треба ставити до адвокатів, які займаються цією справою. Що далі на порядку денному? Що робити, як діяти? Який план, зокрема, у вас? Давати розголосу? Ну, звичайно, це єдине, що може дати результат. Ну, і сподіваємося, що... Ну, вже прокуратура ж оголосила, теж, якби, не одразу, але от, зокрема, після розголосу прокуратура оголосила, що вони вже подали апеляцію. Відповідно, найближчим часом має відбутися апеляційний суд. Ну, от на цьому апеляційному суді буде прийматися рішення щодо далі перебування цих вбивць за ґратами. Дякую дуже за те, що розповіли. Будемо далі спостерігати за цією справою. Офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко з нами був на зв'язку.